Сьогодні з 7 ранку на причалі в річковому порту утворилась черга на перший рейс до садів. Судно відправлялось о 7:30. Поруч на приколі стояв другий катер, готовий до наступного рейсу – до садів «Запоріжсталі». Дякую за катер. Все зручно, все влаштовує. Так, да, так. Да. От жінка перший раз їде, вона довольна. Ні одна жінка, кілька жінок перший раз їде тут, розумієте? І хочеться попасти на дачу, побачити, що там росте, і травку повиривати. Ребята, дистанцію, дистанцію. Затримка початку навігації більш ніж на 2 місяці була обумовлена введенням карантинних обмежень. Однак і сьогодні залишились певні епідеміологічні вимоги до пасажирів. Перед входом на судно працівники порту вимірювали у людей температуру, перевіряли посвідчення пільговика, стежили за соціальною дистанцією та дотриманням маскового режиму. Ви скільки виміряли температури, нікого підвищеної не було? Не було. Сьогодні не було. Всі в нормі? Так, да, всі в нормі. Були зняті обмеження, підкреслюю, для завіковим фактором, тобто люди від 60 років було дозволено не знаходитися вже в самоізоляції. Але обов'язково повинна бути маска, обов'язково за місцями тільки для сидіння. Відповідно, тільки за таких умов буде проводитись у нас виконання рейсів. За словами Олександра Власюка, перед початком навігації працівники порту провели технічний огляд плавзасобів, усунули несправності катерів. Згідно карантинних вимог, регулярно проводиться санітарна обробка суден та приміщень адміністративної будівлі порту. Крім того, аби запоріжцям було зручніше добиратися до місця відправки, були організовані додаткові тролейбусні та автобусні рейси з Дніпровського, Бородинського, Заводського та Комунарського районів. Мені 93 роки. Я щодня сюди приходжу в порт. Ходжу 5-6 кілометрів. Роблю зарядку і вважаю, що це необхідно кожному пенсіонерові. А дачою займатися також корисно. Тому з задоволенням спостерігаю за першим рейсом. Дуже радію за людей і вдячна керівництву міста, що організували перевезення. Адже люди зазнавали великих труднощів. Пенсіонери розповіли і про певні незручності, пов'язані з карантинними обмеженнями на транспорті. З одного боку, гарно. Раніше 21-ю маршруткою їздили і доводилося багато ходити пішки. Тепер катер безкоштовний. Проте маршрутки платні. Щоб встигнути на перший рейс катера, пенсіонеру треба заплатити в маршрутці. Безкоштовний проїзд у саму спеку з 10-ї до 16-ї. Цьогоріч період навігації триватиме до 28 жовтня. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.